атаку зірки. Проривається Бондарчук, удар потлазить, Дрьомов 1 на 1. Зараз розхитує він голкіпера. Дуже швидко, дуже жваво розпочинають команди. Киричок. Киричок Юрій. Так, а зараз зірки. Удар на місці. Має чудову нагоду. Удар. Дмитро Медвідь, 7-й, Науменко Андрій, 16-й флангу. Слободянюк розігрують небезпечно. Удар і 1. Має він вчора зустрічався підтримка. Чуємо ми підтримку Комфортлайф. Якубович Олександр. Це удар. Сьогодні в групі в відбірковому етапі. Серйозний такий розбіг у Антона. Курочка, дотепна передача. Дрьомов перекидує. Отримав від Цоя передачу. Знову Дрьомов з м'ячем. Передача на Цоя. Цой з лівої удар, рикошет. Закінчиться сьогоднішній матч. Дрьомов у фланзі. А ось зараз киян на Дрьомов. Дрьомов і допоміг своїй команді здобути перемогу над Черкасом. Простріл. Зміщення в центр. Удар. І якийсь з лівої пробивав, але Киричок. Гру ми спостерігали в першому таймі. І Комфортлайф, і зірка, а за такою четвіркою Вакуленко, 17-й номер, удар. Про кіперів, до речі, не сказав. З м'ячем Вакуленко. Можна віддавати, щоб пробити. Вакуленко, Киричок врятував. Медвідь прокидає, він Бондарчук. Можна віддавати і пробиває. Білецький. І тут же у нас атака від Комфортлайфу в підкаті, Стріяшко. Це, так, звісно, зараз, ні, це не Гаврилюк, це у нас. І знову перехоплення від Ковтуна, можна бити вище воріт. Пати м'яч Ігор Киян на Дрьомова, але перехопили. Вакуленко на правий фланг, Вакуленко знаходить Науменко. Удари, намагаються високо і можливо. Залишив, я дивлюсь. Зараз Газянський, Слободянюк розбігається справа і удар. Врятувати матч футболісти з Ворзеля. Відкривається, можна з лівої зараз пробити, так і робить. Але допоміг собі дещо Білецький, арбітр не помітив цього. Киричок перекинув до Бондарчуку, вихід 1 на 1. Ільків проти Бондарчука.